Мої вітання. Це марафон на телеканалі ТІВІ7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. Нагадаю також, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн-форматі. Для цього заходьте на офіційну Facebook-сторінку телеканалу ТІВІ7+, та доєднуйтеся до онлайн-трансляції. Ну а далі ми детальніше поговоримо про спортивні здобутки. 15 медалей привезли 9 хмельничан із 3 стартів із бразильського джиу-джитсу, які відбулися наприкінці серпня у Хорватії. Тож з нами у студії і спортсмени, і президент Федерації бразильського джиу-джитсу Хмельницької області Ростислав Рибак, а також учасники національної команди України Михайло Смолінський та Данило Чекерда. Раді вас бачити в нашій студії. Слава Україні! Героям слава! Отже, почнемо, власне, зі змагань саме у Хорватії. Розкажіть, власне, чому їх було аж три старти, власне, в одній країні? Ну, скажімо так, так як на... ну, в перспективі ці всі старти йдуть до всесвітніх ігор, тому деякі чемпіонати, такі як чемпіонат Європи і Кубок світу, вони проводяться в одні дати, щоб спортсмени могли підготуватися, приїхати і виступити, якби, і отримати рейтингові бали для того, щоб потрапити на всесвітні ігри. Тобто це така стандартна історія, так? Цілком, власне, реальна. Якщо говорити про змагання в Хорватії, хлопці, які враження у вас залишилися? Михайло, з вас розпочнемо. Гарні враження, пройшли гарну підготовку, та сподобався виступ всієї команди. Дуже гарно відборолися всі, ми гарно підготувалися до цих чемпіонатів. Це була одні з змагань, до яких ми готувалися цей рік. Угу. У нас залишаються 2 великі чемпіонати попереду. Чемпіонат в Лісабоні, IBJJF, і чемпіонат в Греції, чемпіонат світу по невазі. Данило, які ваші враження? Змагання були дуже непогані. Я теж радий нашим виступом. Ми всі виступили дуже непогано. Взяли багато золота. Ми готувалися до цього дуже сильно, так скажемо. От хлопці кажуть про те, що підготовка була такою потужною. Розкажіть загалом, скільки часу триває підготовка до таких змагань? Ну, якби, вклинюючись між чемпіонатами, ми намагаємося, якби, робити якісь невеликі паузи, тобто вже ставимо в пріоритеті, до яких змагань готуватися, бо їх дуже багато є. І в Україні проводяться змагання, і за кордоном. Але в середньому, можна сказати, виділити десь останніх 2,5 місяці. Це були якраз, можна сказати, літні канікули. І ми інтенсивно готувалися в себе вдома, і навіть нам вдалося здійснити виїзд на Київ для того, щоб хлопці і дівчата перед такими змаганнями просто мали можливість поборотися з іншими людьми, яких вони не бачать кожен день в залі. Ну і багато доклали зусиль, в тому числі вони жертвували своїми канікулами, тому що їхні однолітки йшли на відпочинок, мала можливість кожного дня собі десь проводити вільно час, а їм приходилося по декілька разів приходити в зал і готуватися. Але результат... Всі жертви виправдані та результатом, і це дуже приємно. Ви згадували про те, що обираєте пріоритетність змагань, власне, за якими критеріями обираєте? Ну, скажімо так, для нашої команди ми для себе визначилися давним-давно, що у нас є 2 федерації, які для нас є в пріоритеті. IBJJF – це якраз бразильська федерація бразильського джиу-джитсу. Невадзе – це національний вид спорту, який визнаний і в Україні, і в світі, і він проводиться в форматі всіх національних видів спорту. Тобто є національний відбір, коли команди спершу змагаються в Україні, там проводяться чемпіонат України, Кубок України, відбираються 2 найкращих спортсмена в кожну категорію, і відповідно вони мають право представляти вже країну на міжнародних змаганнях. В IBJJF трошки інша система проводиться, там більше за критеріями майстерності, тобто за поясами. І спортсмени можуть приймати участь у змаганнях якби добровільно, тобто не обов'язково проходити національний відбір. Але конкуренція там теж дуже-дуже сильна, і виграти там чемпіонат Європи десь, ну, досить складно. Яка була конкуренція у Хорватії, хлопці, Михайло? Ну, хороші, гарні категорії. Звісно, не найсильніші категорії, де я брав участь, але дуже гарні суперники, з якими я зустрічався перед цим. Нові суперники теж з Об'єднаних Арабських Еміратів приїхали зараз. Хлопці дуже гарно борються, дуже сильні. Було цікаво з ними в одній категорії поборотися. Чемпіонат Європи теж. Дуже багато вже знайомих лиць, зима почти бачився, боровся на минулому чемпіонаті Європи в Румунії. Тому конкуренція, звісно, на рівні, але все одно ми розглядаємо ці змагання як етап.
А чи ви готуєте під якихось конкретних учасників? Якщо вже знаєте їх, як вони борються і так далі, власне, для того, аби підготувати себе, знати, як вони діють? Ну так, готуємо геймплани під определених борців. Угу. Ми знаємо сильні сторони, що вони роблять, чи борються вони знизу, чи борються в стійці. І під це ми вже готуємо. З тренерським штабом, тренери нам допомагають. Ми тренуємо, ну, відпрацювання під саме цих суперників. Якщо нові, то стараємося знайти якусь інформацію про них, що вони вигравали, як вони борються. Тому цей план, знаємо. Він спрацьовує зазвичай? Поки так. Поки так. Данило, як оцінюєте конкуренцію? Кількість учасників була непогана, суперники були сильні. Ну, ми до цього готувалися, так що не. Що було для вас найважче? Найважче фінали. Під час поєдинку я трохи травмувався, було трохи тяжко продовжувати, але все-таки продовжив і виграв той фінал, і виграв чемпіонат Європи по науці. Власне, ви привезли багато нагород. Давайте про кожні змагання розберемо окремо, тому що 5 нагород привезли із чемпіонату Європи з розділу «Ноу-гі». Що це за категорія? Розкажіть. Це боротьба без кімоно, тобто спортсмен одягнутий в шорти та рашгард, ну така облягаюча футболка, там не можна робити захвати за одяг. Тобто прийоми всі ті, які можна використовувати як в кімоно, так і без кімоно. Єдина різниця, що в кімоно ти можеш робити задушливий прийом за допомогою куртки іншого супротивника. А в ноу-гі, виходить, ти використовуєш тільки власне тіло або якісь захвати за тіло суперника. Угу. Ну, боротьба позиційна така сама, все, якби, ну, можна сказати, не особливо відрізняється в плані оцінювання. Але є деякі техніки, які, наприклад, на ноу-гі можна робити, а в гі, тобто в кімоно, не можна робити. Uh-huh. Ось якби така невелика відмінність. Ми якби тренуємося постійно і в такому варіанті, тому для нас не є якоюсь такою суперскладністю одразу переключитися. Але якщо говорити про підготовку, наприклад, до чемпіонату світу по ноу-гі, то, звісно, ми б на якийсь довгий час знімали би кімоно і тренувалися виключно в ноу-гі. Ну і навпаки. Так. Щодо нагород. 5 нагород привезли. Розкажіть, які це нагороди? Так, у нас, якщо я не помиляюся, було 4 золотих медалі і 1 срібна. Так як чемпіонат Європи по ноу-гі був тільки по старших вікових категоріях, тобто починаючи з юніорів, ну і, в принципі, результатом ми досить задоволені, тому що майже всі спортсмени, а у нас було їх 5, які приймали участь від Хмельницької області, тобто в складі національної збірної, вони всі з нагородами, а це великий показник. От. Звісно, деякі категорії були більш складніші в плані конкуренції, хтось проводив більшу кількість поєдинків. Але не можна сказати, що якась категорія була слабка і там нам легко вдалося вибороти золото. Тому що це чемпіонат Європи, який, в принципі, вирішує долю тих, хто поїде на чемпіонат світу. Тому кожен спортсмен розумів, що, от як сказав Данило, що йому в фіналі довелося вже з біллю в нозі зібрати свої сили і боротися до кінця, щоб стати чемпіоном. Ну, власне, це спортивний шлях, він так. Такий, так. Хлопці здобули золото, власне, так, воно в гі. Так, обоє, так. Да. Розкажіть, от, Данило, в фіналі зібралися, хоч і травма була, хоч і складно, як себе налаштовували на цей фінал? Я просто думав, що потрібно перемогти і все. Я не думав нічого про щось друге. Що мотивує в такий момент? Мотивує шлях, який до цього ми пройшли. Всі ці тренування, оце мотивує. Михайло, що для вас було найскладнішим? Найскладнішим було, ну, завжди для спортсмена це перемогти себе, напевно. Перемогти, ну, свої якісь переживання. Ти маєш просто виходити зібрано, виходити на сутички. У мене цей раз це вдалося. Я дуже задоволений, як я відборовся. Не було, я був впевнений в собі, що я виграю. Так і сталося. Тобто це був очікуваний результат золота? Ну, ми на це оцілилися. Ну, головне – бачити ціль перед собою. 9 нагород отримали із Кубка світу в розділі «Гі». Давайте розкажете, що це за категорія? Ну, Кубок світу – це, як можна так сказати, це по рейтингу. Він десь щось середнє між чемпіонатом Європи і чемпіонатом світу. Там було дуже приємно зустріти представників країн, яких ми в Європі не зустрічали. Це були Об'єднані Арабські Емірати, була Колумбія,
була країна Казахстан. Тобто, ну, було і більше країн, але якби їх ми більш виділили яскраво. Чому? Тому що вони, в принципі, привезли свою, мабуть, найсильнішу збірну. Тобто, виставили саме тих спортсменів, яким потрібен рейтинг для всесвітніх ігор. І наші спортсмени змогли з ними позмагатися перед чемпіонатом світу. Це дуже корисно, тому що ми якби зараз вже звернули увагу на ті помилки, які потрібно виправити для того, щоб не повторювати їх на чемпіонаті світу. І розуміємо, яка конкуренція буде там. І тому для нас Кубок світу цей не був теж якби просто черговим чемпіонатом, яким для галочки, а саме був конкурентним завдяки тому, що були оці представники інших країн, в тому числі Ізраїль, але з ними ми зустрічаємося частіше. Вони приїжджають на чемпіонати Європи, і для себе ми виділили якби от саме цих сильних спортсменів, за якими ми слідкуємо. Дивимося, як Михайло казав, їхній геймплан для того, щоб готуватися під нього, щоб розуміти, як їх можна перемогти, і ну націлені на чемпіонат світу. Їхній рівень оцінюєте вище, ніж європейських спортсменів? Ну, ви знаєте, важко сказати, що хтось вищий, хтось нижчий. Можна просто сказати, що в цілому от ці команди виділяються з загальних. Тобто в Європі є багато сильних спортсменів, але ось такою великою результативністю можна виділити саме ці команди. Тобто вони, якби їх більш частіше видно у фінальних частинах. От, і тому ми якби ну звернули на це увагу, що вони на нас звернули увагу, тому що українці. От особливо після останнього чемпіонату Європи по молоді у нас було так, що в фіналах можна було бачити, майже кожен фінал був українським, або навіть іноді були два українця в фіналі. От, і вони звернули на це увагу. І вже от по цьому чемпіонату ми побачили, що вони, коли попередньо з нами зустрілися, вони якби несерйозно до нас відносилися. А після цього чемпіонату, вже от на цих змаганнях, ми побачили, що там вже теж пішла робота. Вони почали розуміти. Теж плани напрацьовуєте. Ну, звісно, да. Тобто, якби головне завдання тренерів створити умови на тренуваннях такі, щоб вони готували їх до тих випробувань, які їх чекають на змаганнях. Тобто, і тому ми розуміємо, що ця робота теж йде, і нам потрібно якби дуже-дуже серйозно підходити до підготовки. В розділі є 9 нагород, які нагородять? Так, у нас більшість було перших місць, теж якби завдяки тому, що наші спортсмени готувалися досить серйозно. Також були срібні та бронзові медалі. 3 у нас бронзи, 4, здається, вибачте. 2, у нас вийшло 3 золота, так як Борищук Анастасія боролася в двох категоріях, 57 та 63. Далі у нас 3 срібних медалі і 3 бронзових. В принципі, можна сказати, що срібні медалі – це якраз були зустрічі наших спортсменів з суперниками, яких ми поки що ще не бачили в Європі. І фінали не пройшли з якимось розгромом, тобто сутички були дуже-дуже рівні. Але ну, в якийсь момент там треба допрацювати, і ми це виправимо, я думаю, на чемпіонаті світу все покажемо. От в Данила срібло, так? В Данила срібло. Розкажіть, власне, яким був цей фінал? Цей фінал був тяжкий. Я на початку сутички втратив 2 бали, і під час всієї сутички суперник в мене сидів в клоузгарді і, так скажемо, сушив. Не міг, не давав мені нічого робити. Тактично, так. Він зрозумів, що з Данилом буде важко боротися. Він просто на початку виграв 2 бала. Така позиція, де можна показувати легеньку активність, і тобі не будуть давати штрафні бали, що ти цей. Ну, а через травму Даня не міг вже повноцінно якби включатися. Але. Ну, власне, теж стратегія, так? Так. Хоч і така, яка є. Михайло, у вас золото? Так. Розкажіть про свій фінал. Фінал був з хорватом, з яким я зустрічався і в перший день. Я був здивований, що він прийшов, хлопця з Арабських Еміратів. Дуже цікавий був півфінал, який дійшов до голденскора. Це були емоції після цього півфіналу, я думаю, перекрили всі емоції від цієї категорії. Ну, да. Ну, бо фінал ми вийшли, я думаю, він вже був... Ну, він пройшов вже свій час. Він відборовся дуже гарно півфінал. І 2 хвилини мені вистачило, щоб засубмітити його та закінчити судочку достроково. А ви згадували про те, що фінал перекрив всі емоції від того шляху, який був. Які це були емоції? Ну, навіть для мене, як нейтрального, ну, в цій категорії
я дивився, ну, в мене не було вболівань ні за одного, ні за другого, але це було, ну, дуже... Яскравий поєдинок. Дуже яскравий поєдинок, який дійшов, от, весь час пройшов до додаткової хвилини, і він на додатковій хвилині зі стійки кидає дуже гарний кидок. Всі кричать, ну, неважливо, з якої ти країни, ти, ну, переживаєш ці емоції, це спорт, це, ну, це було неймовірно. З Хорватова було складно уже вдруге? Ну, я знав вже, що він буде робити, я дивився всі його сутички до цього. Тому, в принципі, вистроїв, що я маю робити, був підготовлений. Звісно, тяжко, ну, на таких стадіях вже не може бути легких сутичок, но доволі гарно пройшов. Ще одна нагорода – це командна нагорода з Кубка націй для серед дорослих. Розкажіть, хто був в національній команді? Ну, в цій категорії може виступати спортсмени, кому є більше 18 років. Це такий формат, організатори проводять близько десь останніх 2 років. Тут виставляються 3 категорії чоловічих і 2 жіночих. Тобто кожна країна обирає 5 спортсменів, і цих 5 спортсменів будуть змагатися проти іншої країни, проти іншої п'ятірки. От. Ну, нам, якби можна сказати, не те, щоб випадково, ми думали про це, і про нашу спортсменку Анастасію Боричук. Вона у нас виходить зараз, на даний момент, найстарший спортсмен в складі збірної по молоді. І, ну, ми якби вагалися, тому що у неї напередодні цієї поїздки сталася невелика травма. І, ну, ми прийняли рішення, що ми не будемо подавати її кандидатуру, тому що все ж таки в нас в перспективі чемпіонат світу. Але на протязі змагань деякі спортсмени теж отримали травму і, ну, не змогли прийняти участь, і запропонували їй. Вона, в принципі, пройшла перед цим 2 дні нескладної боротьби, тобто тримала себе якби в формі, от, і вирішила спробувати. От, тому для нас це був перший досвід, але дуже цікавий, тому що їй вдалося поборотися з спортсменками, які є в рейтингу, міжнародному рейтингу, високому рейтингу. І для неї це теж був дуже корисний досвід, тому що перед чемпіонатами там світу, перед чемпіонатами Європи, чим більше ти зможеш поборотися з топовими спортсменами, які займають вершину рейтингу, тим більше ж тебе шансів, якби, зрозуміти свій рівень і розуміти, над чим тобі треба працювати для того, щоб їх перемогти. Ось, тому, ну, для нас в будь-якому випадку, попри те, що це була бронза, не найсильніший склад збірної України був виставлений. Тобто є, насправді, якби можна було би ще кращих спортсменів виставляти, але це змагання, і, знаєте, ну, не можна передбачити все наперед, тому що є такі моменти, як травма, спортсмен може захворіти. От, тому наша збірна дуже класно себе показала. 3-е місце, 1-е місце посіли казахи, 2-е – Ізраїль і 3-я – Україна. От, організатори змагань хорвати, у нас вийшло з ними поєдинок, якби можна сказати так, за 3-е місце, да, і ми їх перемогли 3-0. От, тому... І якраз Анастасія отримала теж там перемогу, а це 1 бал в команду, тому для нас це високий результат. А як спортсмени потрапляють до національної збірної? Кожного року у нас в кінці року і в середині року проходить 2 відбіркових чемпіонати. Це чемпіонат України і Кубок України. І відповідно для того, щоб попасти в збірну, як мінімум тобі треба стати чемпіоном України. От. Другий шанс є на Кубку України, але це вже складніше, тому що якщо є чемпіон України і він поїхав на міжнародні змагання, у нього вже з'являються нагороди з міжнародних змагань. Звісно, спортсменові, в якого немає таких нагород, йому важко буде навіть по рейтингу змістити цього спортсмена, хіба що він сам відмовиться або перейде в іншу категорію. От. Тому цей чемпіонат в нас в Україні, він завжди конкурентний. І туди потрапити не можна просто, знаєте, приїхати там. Ну, там легких категорій. От навіть ми порівнювали з міжнародними деякими змаганнями. Іноді чемпіонат України може бути складніший, ніж якісь міжнародні змагання. Ну, звісно, не всі, але якщо ми там поговоримо про якісь невеличкі змагання в Європі, то у нас дуже висока конкуренція в Україні. Ну, чемпіонат України, це якраз були ті змагання, які передували змаганням у Хорватії, так, наскільки я розумію? Кубок України. Власне. Хмельничан, скільки хмельничан були серед учасників? Ну, ми туди поїхали невеликим складом, тому що у нас більша половина спортсменів вже є призерами, були чемпіонату Європи, який був перед Кубком України. І, в принципі, їм не потрібно було приймати участь. Але, от, наприклад, Данило Чекірда, який через ряд причин на чемпіонаті України не зміг себе, скажімо так, показати свій рівень, який в нього насправді є.
Він якраз на Кубку виборов можливість поїхати на цей чемпіонат Європи і на Кубок світу. І, ну, підтвердив те, що він дійсно є хорошим спортсменом для цієї категорії, де він виступає. Данило, на Кубку України чи складно було? Тому що Ростислав каже про те, що дійсно конкуренція може бути навіть більшою, ніж на міжнародних змаганнях. На Кубку України було складно. Категорія «Ноу-гі» пройшла тяжко. Я виграв 3 сутички і в фіналі був дуже складний суперник. Я з ним вже зустрічався не раз. Та завжди йому, так скажемо, програвав. Але на Кубку України, який був недавно, я його вже переміг. Так. Як готувалися до цих змагань? Готувалися ми до них сильно, так скажемо. Теж до кожного із учасників, власне, як на міжнародних змаганнях готуєтесь чи ні? Ну, не настільки, напевно. Ми готуємося. Ну, в Україні ми і так вже знаємо кожен один одного. Частіше зустрічаються просто. Тому не потрібно настільки підготовку. Звісно, важливий чемпіонат, але не міжнародні стоять вище. Попереду чемпіонат світу у Греції він пройде. Зараз ви вже починаєте підготовку, вона стартує. Власне, скільки часу вам треба на це? Ну, ми зараз, виходить, у нас є близько, ну, трохи менше 2 місяців, тому що виїзд буде наприкінці жовтня, і, ну, він якраз стартує наприкінці жовтня. Тобто, відповідно, у нас зараз є трохи менше 2 місяців. Ми невеличку паузу, от ми приїхали з чемпіонату, зробили буквально менше тижня відпочинку для всіх, тому що це було складно. І зараз ми починаємо підготовку. Вже якби от вчора у нас було перше тренування, і, ну, сподіваємося, що цього часу нам вистачить. Ну, а з іншого боку, у нас і немає вибору. Немає варіантів, так. Але стартував навчальний процес. Як поєднувати, чи це вже складніше тренування разом з навчальним процесом, тому що влітку було більше часу на тренування. Хлопці, як, Михайло? Ну, вже не перший рік так готуємося. Ну, навчання не відкладаємо, звісно, навчаємося. Плідно, але все одно співаємо тренування. Головне – графік. Ну, скласти правильно графік, і тоді все будеш встигати. Так, тут я з вами погоджуюся, дійсно, воно так і є. Згадували ви про те, що завжди очікування, не те, що очікування, завжди орієнтуєтеся на золото, на змаганнях, власне. Данило, які очікування від змагань Греції? Очікування від змагань Греції? Тільки золото. Більше нічого не змінюється. Михайло, як у вас? Ну, це до чого ми готуємося. Ну, не можна ставити перед собою ціль не перше місце. Ти завжди маєш боротися на... Ну, я не розумію, як можна боротися не за чемпіонство. Угу. Навіщо тоді участвувати? Тому тільки перше місце. У вас які очікування, Ростислава? Ну, скажімо так, в першу чергу ми хочемо, щоб наші спортсмени себе показали найкраще. І ставимо для них високу мету, високу ціль, тому що дійсно для того, щоб сказати, що ти виконав завдання, ти повинен виконати його на 100%. Ось тому будемо робити все, щоб ці їхні мрії, сподівання якби реалізувалися, і наші теж, тому що ми хочемо, щоб вони були чемпіонами світу, чемпіонами Європи і прославляли нашу країну на весь світ. Особливо в наш час, зараз це дуже важливо. Ми, ну, на кожних стартах, на кожних змаганнях якби завжди спілкуємося з іншими країнами. Обов'язково, коли вони цікавляться нашою ситуацією, ми намагаємося якби пояснити їм, що відбувається в країні, яка ситуація. Тому що зараз це кожен, хто їде за кордон, він повинен розуміти, що це, ну, якби то світло, яке ми повинні показати людям. І, ну, щоб вони розуміли, хто такі українці, і бачили нас. І, звісно, ми хочемо, щоб наш прапор якомога частіше піднімався на першому місці. Тому наша ціль і наша мета – це перше місце. Дійсно, на рівні особистої комунікації кожен українець – представник України і має дійсно демонструвати, власне, і здобутки, це за що ми дякуємо спортсменам, і також свою позицію, безумовно. Обов'язково. У 2022-му Міжнародна федерація тоді допускала росіян до змагань в нейтральному статусі. За 2 роки щось змінилося? Вони приїжджають в нейтральному статусі? Ну, іноді, ось ми були за цих декілька чемпіонатів, так, були деякі чемпіонати, які проходили на території Азії. І так, там часто трапляються спортсмени, які є представниками країни-агресора, але в Європі їх дуже мало. От за весь час ми зустрічали тільки одну категорію, де були представники цієї країни.
Ну, а так, в принципі, їх, можна сказати, майже немає, тому що їм досить складно потрапити в Європу. Ось. На чемпіонаті світу, ну, під нейтральним прапором, можливо, вони й будуть змагатися, але, знову ж таки, шлях для того, щоб потрапити на чемпіонат світу, він непростий. І завдяки тим, що інші країни солідарно до цього відносяться, вони відносяться з розумінням. Тому якби для них є ряд обмежень, які не дає їм так легко потрапити на такі змагання. Ось. Але для нас це принципова позиція, тому що ми навіть у 2022 році ми не відвідали чемпіонат світу. Тобто наша збірна відмовилася від участі, тому що він проходив в Казахстані. І ми бачили, що там велика кількість спортсменів реєструвалася, і ми просто проігнорували ці змагання. Втрачати мають не наші спортсмени, а російські з цього варіанту, тому будемо сподіватися, що обмеження будуть продовжуватись насправді. Звісно. Ну і з вами, як з титулованими спортсменами, теж не можу не обговорити загалом бойове мистецтво джиу-джитсу, власне. І для того, аби хто з глядачів ще не знає, не знайомий з ним, Ростиславе, з вас почнемо, власне, давайте розкажете в загальному, потім до хлопців перейдемо. Ну, якщо так дуже коротко, то це бойове мистецтво почало свій шлях ще в давні часи. Тобто воно було бойовим мистецтвом, яке використовували самураї, тобто джиу-джитсу, це якраз є. От. З часом воно мігрувало в Європу, потрапило в Бразилію. Бразильське джиу-джитсу, якщо так говорити, воно, в принципі, ну, не можна сказати, що надто сильно відрізняється від японського, але особливість його якраз є в тому, що там бразильці, вони його перевели в боротьбу в партер, тобто коли людина на землі знаходиться, і почали його розвивати для того, щоб зробити такий універсальний вид спорту. Популярним воно стало в 90-ті роки, коли проводилися так звані бої без правил в клітці. Да, всі ми пам'ятаємо ці часи, коли ми на касетах дивилися ці бої, да, поєдинки. І якраз перший чемпіон, він був представник бразильського джиу-джитсу. Завдяки тому, що він використовував різні больові та задушливі прийоми, він зміг перемогти всіх спортсменів, які були представниками інших видів спорту. І тоді народилося таке поняття, як змішані бойові мистецтва. І на сьогоднішній день, і, ну, якби це продовжується, що будь-який представник змішаних бойових мистецтв, він в будь-якому випадку вивчає бразильське джиу-джитсу, боротьбу в партері, греплінг. І використовує саме больові задушливі прийоми для того, щоб перемагати. Навіть якщо ми говоримо про статистику, то десь близько 70% поєдинки переходять все рівно в боротьбу. Ну, а там буде сильніший той, хто володіє цими навичками. От. І тому, якби, ну, воно популярне стало в світі дуже сильно. От. А в нас, в Хмельницькому, ми почали це практикувати в 2012 році. Так, знайомитись, так би мовити. З 2014 року ми офіційно заснували в нас школу бразильського джиу-джитсу. І по сьогоднішній день якби займаємося розвитком цього виду спорту. А на початку програми ви сказали про чемпіонат Європи з бразильського джиу-джитсу. Да, я би, вибачте, хотів вас так, підкоригувати, да, тому що це був чемпіонат Європи по джиу-джитсу Невадза. Це просто назва боротьби, якби в партері, Невадза, версія кімоно без кімоно. А ми займаємося бразильським джиу-джитсу, але ми виступаємо по джиу-джитсу Невадза, тому що тут є якраз оці дві версії, де є боротьба, яка майже ідентична за нашими правилами. Відмінності є там невеличкі, якби не будемо глядачів це все вводити. Ось. І для нас, якби, оцих дві федерації, IBJJF, це федерація бразильського джиу-джитсу, і JJF, це федерація Невадзе, вони є досить цікавими конкурентними. Ну і Невадзе, тому що вона є як національний вид спорту, тобто вона визнана нашим міністерством, можна присвоювати різні звання, такі як розряди, плюс отримувати ще й фінансування за результати на змаганнях. Тому якби наша команда вже з 2019 року якби цей вид спорту так само продовжує розвивати. Нас завжди мотивують такі особисті історії, аби подивитися, який шлях уже пройшов хтось, аби почати собі, власне, займатися. Данило, що вас привело до цього бойового мистецтва? Мені стало цікаво ще таке джиу-джитсу, і я вирішив спробувати. Перший раз пішов я на тренування в 4 роки, я вже займаюся майже як 10 років цим бойовим мистецтвом. Мені дуже подобається цей вид бойового мистецтва, бо можна боротися як і в стійці, так і в партері. Можна використовувати так, як і больові, та задушливі прийоми.
Михайло, який ваш шлях в джиу-джитсу? Ну, насправді мене привели в джиу-джитсу батьки, тому що я не міг дати відпору, я був таким маленьким хлопчиком. Привели мене на бразильське джиу-джитсу, там я почав тренуватися, розвинувся фізично. Ну, розвинувся фізично, зараз у мене ніхто ніяких хуліганів. Зараз вже вони бояться, так? А чому я саме вибрав джиу-джитсу, як далі розбивати? Мені вона подобається більше за всіх. Ну, якщо брати там вільну боротьбу, греко-римську, мені подобається універсальність. Є партер, є стійка, ти можеш робити все. Ну, крім ударів. Ну, ти на будь-якому місці ти вмієш щось робити. Бо, наприклад, дзюдо – ти тільки стійка. Тіпо, в партері я би міг виграти дзюдоїста. Ну, тому універсальність, тому я вибрав джиу-джитсу. Це цікаво просто, що розвивати всі напрямки. Ростислава, куди звертатися для тих, кого хлопці змотивували, зацікавили, власне, аби зайняти джиу-джитсу? Ну, у нас в місті є три наших зали, три локації, де кожен може розпочати займатися від 4 років, так як от хлопці почали в такому юному віці. І навіть в старшому віці, хочу додати ще, мабуть, що джиу-джитсу якраз завдяки своїй універсальності має можливість боротьби в партері, в стійці, і люди можуть займатися навіть старшого віку. Тобто не обов'язково бути молоддю для того, щоб починати займатися джиу-джитсу. У нас є учні, які приходили в віці там, 40 років і починали свій шлях в джиу-джитсу. От, тому у нас є соціальні мережі, да, нехай люди підписуються, а там є вся інформація, і ми будемо раді бачити всім. І незалежно від віку, статі, є окремі навіть жіночі групи у нас, де дівчата вивчають як самооборону для себе, так і просто як фізичне навантаження. Ось, тому будемо раді всіх бачити. А ми дякуємо вам за те, що ви доєдналися до марафону Ті8+. Нам завжди приємно бачити спортсменів у цій студії, які дійсно піднімають українські прапори і продовжують говорити про Україну на увесь світ. Тому дякуємо вам теж за це. Дякую вам теж. З нами у студії був президент Федерації бразильського джиу-джитсу у Хмельницькій області Ростислав Рибак, а також учасники національної команди України Михайло Смолінський та Данило Чекарда.